тримають тил. В Охтирці на Сумщині волонтери зібрали 300 тисяч гривень, аби придбати авто та дрон для Збройних сил України. Тим часом пересічні містяни збирають гуманітарну допомогу для військових шпиталів, консервацію, овочі, теплий одяг та постіль. Детальніше про волонтерський рух на Сумщині в нашому сюжеті. Охтирський активіст Геннадій Порохня ініціював збір консервації, овочів та меду для військових. Чоловік каже, раціон воїна повинен бути різноманітним. В окопах хлопцям потрібно їсти, і бажано б не тільки там смажити картоплю чи готувати макарони, щоб до макаронів чи до картоплі були ще огірочки, помідорчики, перчик. Для поранених військовослужбовців, що лікуються у Харківському шпиталі, також організували збір допомоги. Стала потреба в Харківський госпіталь відправляти настільну білизну, постільну білизну і деякі смаколики, воду, те, що вони запитували. Тому зараз і цей напрям стараємося закривати. Ми вже за 4 дні ми в Харків продали вже сотні комплектів постільної білизни. І причому з кожним днем кількість людей, які приносять, зростає. Усе необхідне охтирчани збирають разом, а волонтери відвозять допомогу у лікарню. Я пенсіонер, то участвувати в війні проти орків мене не беруть. Я вирішив хоч чимось допомогти. Оголошується в інтернеті, і тоді ми здаємо гроші, білизну приносили для госпіталя. Якби хотілося б, з одної сторони, щоб наша держава більше допомагала, і щоб все це було і від держави в госпіталях, і в армії. Але ми що зможемо від себе, тому що хто не може йти воювати, хто не може прямо там на війні, ми можемо щось зробити самі. Окрім харчових продуктів та речей, волонтерському руху вдалося за тиждень зібрати кошти на автомобіль для ЗСУ, який місцеві майстри вже безкоштовно перефарбували у маскувальні відтінки. Скоро цей мікроавтобус буде виконувати бойові задачі. Люба техніка на фронті завжди важлива. Це мобільність, це скорость, це підвоз боєприпасу. На 100% буде дуже корисно. Перемога не за горами. Будь ласка, допомагайте, чим можете. Вірте в ЗСУ. Слава Україні! Активну участь у волонтерстві беруть і діти. За час війни Охтирська малеча зібрала близько 100 тисяч гривень для ЗСУ. Наразі ж у вільний від уроків час на імпровізованих блокпостах вони збирають кошти на тепловізор для армії. На даний момент це то, що всі збирають на ЗСУ. А тоді нам просто захотілося так робити. Захист держави. Було нескладно. Хтось зупинявся, хтось ні. По-разному. Складно. Чому? Не успіваєш уроки робити і сюди ходити. Щоб закрити збір коштів на тепловізор та термобілизну для військових, волонтерам залишилось накопичити 66 тисяч гривень. Валентина Ущенко, Максим Науменко. Новини «Правда тут».